Хочу в цьому відео показати деякі дерева із плодами. Зараз я знаходжусь у своєму саду, який я садив у батьків, і хочу показати грушу, яку я прищеплював. Це, думаю, що груша все ж таки буде ноябрьська. На цей час грушка вже, мабуть, близько 300 грам буде. Тут їх 1, 2, 3, 5, 6 чи 8 штук. Внизу ось сонечко попадає, вона навіть таким рум'янцем червоним. Сама грушка має отакий вигляд, їй 4-й рік. І чомусь я думаю, що оцих 3 груші, які я також прищеплював, будуть також ноябрьськими. Не знаю, чи це добре, чи це погано, що їх так багато. А також та грушка, ось, що я купував в інтернет-магазині. Також видно, що листя однакове, буде також ноябрьська. Далі декілька талгарок достигають, ще їм десь місяць вісить. Листя просто чудове, чистеньке, без будь-яких пошкоджень. Цікавий листочок у неї, такий, як пилка по металу, гостре. Ще одна, на якій нема плодів, також талгарка. І зараз хочу ще показати вам грушку вродлива. Ось така цікава грушка. Це 3-й рік груші. Бачите, також вона зав'язала декілька плодів. Це трошки менший. А ось такий великий плід. Грам 200 не менше буде. Цікава грушка, дуже хочеться попробувати, яка вона буде на смак. Далі хочу також показати яблуньку 3-річну. Це яблуня мала б бути лігол, але щось я дивлюсь, що вона не дуже схожа. У мене тут є лігол і горець. То я все ж таки більш склоняюсь, що це, можливо, перепутали. І це яблуня буде горець. Або Джона Горет. Це 3-річка. Там десь ще на Фуджі є одне неліквідне яблучко. І наступне покажу. Це у нас має бути топаз. Оце має бути горець, але можливо це лігол. Так як я казав, перепутали. А ще ось є така яблуня, яку не можна зупинити в рості. Навіть на даний момент ось, бачите, яке салатове листя. Оце ось молодий приріст. Це за останній місяць. Я її обрізав, цю яблуню, а вона знов наганяє упущене. Це сорт має бути моді італійської селекції. Одне яблучко зав'язалося, дуже гарне. Ще йому десь більше місяця висить, а воно вже має такий крупненький розмір. Але яблуня якась, так скажемо, трохи сумасшедша до росту. Росте, я її обрізаю, вона знову росте. Не знаю, що тут в землі її так підгодовує. Але така ось ситуація. Наступна яблунька муцу. Ось як вона цікаво зав'язалася. Аж 3 яблуки на одній гілці. Там далі ще є. Ну, коротше, десь 5-6 штук є. Ось в цьому такі неліквідні, дуже маленькі. Ну, поки не зриваю, яблуні вистачає, в принципі, сили. Хоча цю яблуньку дуже пошкодила попелиця і мені прийшлося оці всі гілочки крайні, верхушку навіть все позрізати, щоб вона, ця яблуня, більш-менш краще відновлювалась. Тому що тут все було листя пошкоджене і гілки отакі дуже горбаті, криві. Дивлюся, що дуже на ній багато плодових бруньок. І, мабуть, на той рік на ній буде гарний врожай. Наступна оце мала б бути груша стрійська, але я вже десь показував, здається, що в неї щось з нею відбувається не те. У неї якесь таке листя недорозвинене. Ну і, звичайно, плоди получилися такі недорозвинені. Тому, чи дійсно це стрійська, в цьому році, мабуть, не вдасться і вияснити. Можливо, в тому році вона буде краще розвиватися. Можливо, ці плоди потрібно було і зорвати, але я пожалів.
Можливо, треба було оставити 1-2, але ж дуже хотілося побачити, що буде. І трошки отака зараз ситуація виходить. Так, і хочу показати ще одну таку яблуньку цікаву. Це також чи 3-й, чи 4-й рік. Вона тут трохи пошкоджена внизу, і тому я не знаю, що мені з нею робити. Можливо, ось в цьому місці зрізати і на той год її переприщепити. Але якщо вона не приживеться, то буде дуже, звичайно, жалко, якщо щось піде не так. Яблука просто бомбезні. До речі, вони майже вже стиглі. Формою та виглядом вони нагадують папіровку. Повністю такий вигляд. Але на смак вони повністю солодкі навіть вже зараз. Хоча їм ще висіть десь приблизно 2 неділі. Але коли вони достигнуть, стають дуже соковиті та дуже солодкі. Що це за сорт, не знаю. Я думав, що це такий сорт є уральське налівне або сорт медове. Можливо, якщо у когось є такий сорт, то підскажіть, що це таке може бути. Ну, це вже трошки більша груша, десь їй років 5-6. І саме перший на ній врожай. Вона на насінневій підщепі, але дивіться, які величезні груші. Що це за сорт? Я поки що не знаю. Є у мене невеличка така думка, що це можуть бути сорт Говерла. Так, і одна груша чомусь уже впала. Да, ось у неї оцей плодоніжка практично перебита. Ну, тут переламалась, мабуть, при падінні, а ось у цьому місці видно, що вона вже практично відсохла. Тому, мабуть, ці груші пора вкладати на дозрівання у підвал. Я сильно обробку не проводив, і ось на одній груші є парша. Хоча інші, як бачите, більш-менш чистенькі. Не хочу я поки що їх чіпати, бо зараз обсипляться раніше часу. Ну, цю покладу одну, що впала. А за тим ще трошки поспостерігаю. Ось така інтересна грушка. До речі, ось тут я садив, це точно сорт Говерла, я думаю. Це на сайті заказано. І листя дещо схоже. Тільки та, що на насінневій підщепі, то в неї листя трошки більше. Але за формою та за кольором, от за цими усіма прожилками схожа. А за кольором гілок поки що не зрозуміло. Тому що на тій великій, на цьому великому деревці гілочки більш такі червоніші, а на цій світло-коричневі. Можливо, від підщепи залежить, але з часом побачимо, що воно буде. Так, ну і покажу ще сливку. Це слива Стенлей. Дуже цікава сливка, вона ще достигає. Ще, як бачите, навіть з одної сторони не повністю окрасилась. Але сливка цікава. Це також перший врожай, також 3-річка. І деревце має ось такий вигляд цікавий. Гарно розвивається. В тому році трошки манеліоз її зачепив. А рядом оце вже слива, яка віддала свій врожай. Це кубанська комета рання, яка має дуже сильну силу росту. У неї за рік нові прирости виростають до метра. А можуть навіть і більше. Тому не знаю, що мені з нею робити. На наступну весну треба буде їй зробити дуже сильну обрізку. Я розумію, що за літо вона знову буде це все нарощувати. Але якщо я 2 роки її, так скажем, не буду обрізати, то вона мені займе тут пів садка. І заглушить, як мінімум, усі дерева, які біля неї. Це не дуже добре. Так, ну що ж, буду на цьому закінчувати. Ось така у мене тут діляночка, ось такий у мене тут садочок. З тієї сторони за переїздом там 2-річний сад, і там на деяких тільки вишнях зав'язалися по декілька вишеньок. Уже на наступний рік, можливо, там буде ситуація краща. Так що на цьому я буду закінчувати це відео. І ще раз
Якщо хтось може підсказати, що це може бути за сорт, то напишіть, будь ласка, в коментарях.